Вітаю вас. Згадайте, коли вам треба залишити трамвай, тролейбус чи автобус, ви запитуєте пасажирів: «Ви виходите?» Ця стилістична форма вживання слова «виходити» є правильною. «Виходити» означає залишати межі чогось. Проте нерідко ми чуємо і такі дієслова: «злазити», «сходити», «вилазити». Їх вживати не можна. Це є зниження стилю. Хоча коли в автобусі набилося людей як оселедці у діжці, і вийти з нього практично неможливо, то вилізти спробувати можна. У таких випадках, мабуть, підійде і такий вислів: «Ви виповзаєте на наступній зупинці?» Але це не типово. Ще іноді ми чуємо: «Ви будете вставати на зупинці?» А якщо пасажир не сидить, то як він може вставати? Бачите, як багато стилістичного сміття. Одного разу я чув у тролейбусі: «Зараз ви сходите?» Йому відповіли: «Пробачте, але я вже сходив». Це було грубо. Проте саме таким чином, хоча й роздратовано, людині дали зрозуміти, що так говорити неправильно. З тролейбуса можна тільки виходити. Запам'ятайте.